Вже з 1 лютого український солдат, який не просто несе службу в зоні антитерористичної операції, а безпосередньо, згідно бойового наказу, приймає участь в бойових діях, буде мати виплати тисячу гривень за бойовий день. І я дякую уряду за прийняття цього рішення. За моїм зверненням. Також наші хлопці будуть отримувати винагороду за кожний підбитий танк БМП, за знищену артилерійську систему і вважаю, що це є дуже справедливим рішенням. Так, наші воїни воюють не за гроші, але це не знімає з влади та суспільства права та обов'язку дякувати своїм захисникам.